Всім привіт, дорогих діб. Сьогодні середа, 28 серпня, час 11:58. Зараз я розповідаю про український гаманець. Упаковка. Передається ось такий гаманець у ось такої картонній, подарунковій, красивій білочорній коробці. Дуже красиво виглядає коробка. Де його можна купити? Як купити? Ви можете купити та продається у магазинах, у магазині аксесуарів, там, де продають сумку, гаманець, барсетку і рюкзак, або купити та замовити в інтернеті тільки в Україні. Ціна. За ціну купувати коштує більше від 1000 гривень. Він чудово, відмінно підходить і точно дуже подобається жінкам. Його можна комусь дарувати та купувати на день народження, на 8 березня, на Новий рік або на якесь інше свято. Вони будуть дуже задоволеними, коли ви його комусь дарували від вас. Цей дуже гарний, класний і дорогий подарунок. Стане чудовим подарунком для дітей та дорослих, для жінок. Це мені гаманець дарувала на мій день народження днів 12 тому. Коли мені його дарували, була дуже задоволена, у мене від цього піднявся настрій та була у подарунках. Потім прийшла з ним, вирішила зняти на нього огляд, на нього відео. І зараз знімаю. Там у коробці лежить, знаходиться тільки гаманець. Зараз я відкриваю, дістану із коробки, а потім я його візьму, вам все показую. І про нього я потім розповідаю. На коробці написано фірма, логотип Крантепели. На ньому і на ньому також написано Крантепели. І штрих-код, який ви можете на ньому можете сканувати. Тут на ньому сайт, ви можете в нього перейти, grantepele.com, якщо коли вам треба. Сам гаманець зроблений за матеріалом із натуральної, несинтетичної якісної шкіри. Дуже якісний, несинтетичний. Але правда, тільки в мінус за часом, від часу може зітрятися на ньому фарба. Після того, коли ви його купували і ви з ним ходили, на ньому вона зітрятися, і коли стерлася на ньому фарба, він у вас тепер буде некрасивим і стерти. А надпис на ньому залишається, він не зітрється і навіть за декілька років. У мене він дуже класний, такий український, патріотичний. Тепер буду, коли мені треба сюди покласти та зберігати у ньому гроші та картку, взяти з собою, з ним кудись ходити. Потім, коли я в нього прийшла, і я в магазині або коли буду ним розплатитися, буду їх і діставати, і не розплатитися свою покупку, коли буду купувати щось в магазині або десь. Я коли з ним прийшла кудись та взяла його з грошами та картку з собою, і коли я ним розплатилася та буду кудись іти,
себе класти, у нього зберігати та з ним ходити кудись. Він виглядає сам дуже красиво, дуже класний цей жіночий для жінок, жовто-блакитного кольору. На ньому написано, напис на ньому продрукований. Його на ньому продрукували з України в серці. І на ньому намальоване серце, воно теж продруковане, і він пахне шкірою, магазином. Він пахне магазином та новим взуттям ще. Пахне магазином, шкірою та новим взуттям. Мені зараз років 18, мені 18 років, мені тільки виповнилося 18, 12 днів тому. Він дуже легко відкривається та зачиняється ось так. Він на магніті, коли ви його відкриваєте, коли ви в нього будете щось покласти, ви коли кудись з ним прийшли, його взяв з собою, з ним ходили, ним розплатитися, коли ви будете ним розплатитися, або із нього діставати, ви коли кудись прийшли з ним, його взяли з собою, з ним ходили, ним розплатилися, купувати продукти, речі, коли ви із нього дістали, коли ви будете ним купувати, ним розплатилися, перед цим, коли будете ним розплатилися, коли ви будете кудись прийти, коли купували, щоб в ньому зберігалося, відкривається, а перед цьому він дуже легко відкривається. І від нього відкріплюється. Він на магниті. А коли ви його зачиняєте, він при цьому зачиняється і до нього чіпляє, буде зачиненим. А тут на ньому сюди ви можете, можна покласти цю кишеню з кнопкою, там у нього зберігати монету. Кишені теж зроблені із несинтетичної натуральної шкіри жовтого кольору. Вона теж відкривається та зачиняється на кнопці. Ви коли будете із неї діставати або сюди покласти монету, щоб у нього зберігалося. Коли ви її відкриваєте, при цьому вона легко відкривається. А коли ви її зачиняєте, при цьому натискається, зачиняється до клацання і буде зачиненою. Це відмінний гаманець. Чудовий для зберігання грошей, карток та монет. Тут на ньому в кишені для зберігання грошей сюди можна покласти та зберігати гроші. Вони у ньому чудово поміщаються. Коли ви сюди поклали, вони будуть в ньому лежати та зберігати гроші. І вони в ньому зберігаються. Зараз я сюди покладу гроші, щоб вони в ньому зберігалися. Ви їх можете сюди покласти гроші та в ньому зберігати. Та взяти з собою, щоб можна кудись за ними прийти купувати, або а потім, коли вам треба, коли ви прийшли кудись, з ними купувати щось. Коли ви якщо в магазині або десь, і ви будете розплатитися, як ви їх можете потім діставати, а потім
Коли ви купували? Ви сюди можете потім покласти, зачиняти, у нього зберігати та взяти з собою, з ним кудись іти. А тут на ньому, тут кишені для карток. Сюди можете, ви можете покласти та зберігати картку. Вона чудово сюди поміщається. Я і зараз сюди покладу. Я взяла ось цю стару прострочену банківську карту. Я її сюди покладу, щоб вона у ньому зберігалася. Як вона зберігається у ньому? Вона чудово сюди поміщається. І вона буде у ньому зберігати. Вона у ньому чудово зберігає рукою. Коли ви кудись з ним прийшли, розпитатися купувати щось, вашу покупку, якщо коли ви у магазині або десь, коли ви з ним прийшли щось купувати, не розплатитися, коли ви ним будете розплатитися, ви можете потім діставати, ним розплатитися, вона чудово витягує із кишені руками. Ви можете потім діставати. А потім, коли ви не розплатилися, наприклад, коли ви щось купували, коли ви будете кудись іти, сюди покласти, щоб вона у ньому зберігалася для зберігання, та взяти з собою. З ним кудись іти. Ви його сюди ви в нього можете сюди покласти та зберігати. Картку, монету, гроші. Ви його сюди покласти монету, гроші, картку в нього зберігати. Сюди покласти, у нього зберігати в сумку або в рюкзак. А потім, коли ви прийшли кудись, щось купувати, не розплатитися, коли ви будете не розплатитися з ним. Кудись ходили, ви його можете потім діставати із гаманця, ним розплатитися, а потім, коли ви будете кудись йти, і ним розплатилися, наприклад, ви можете сюди покласти та у нього зберігати, він чудово зберігає, лежить у сумці або у рюкзаку. Поміщається чудово в сумку або в рюкзак. Сюди ви можете іще та у ньому зберігати не тільки гроші, картку та монети, але і іншу якусь невелику річ або якусь записку. Я цим гаманцем користуюсь вже 2 тижні. Все, він зовсім новий у новому відмінному стані. Це більш якісний цей гаманець від компанії українського виробника Гаранд Пеле, такий дуже гарний виробник, який завжди роблять такий дуже більш якісний та гарний гаманець для карток, грошей, дрібниць і монет. Якщо ви побачите, як я його порадила такий купувати та взяти, у якомусь магазині, коли ви в нього прийшли і ви у магазині, то його обов'язково таки купуйте. Дуже рекомендую таки купувати. Плюси, не синтетичний, зроблений дуже якісно
із натуральної, не синтетичної шкіри, більш якісний. Сюди можна покласти та у нього зберігати картку, гроші, дрібницю та монету. Вони у нього чудово зберігають, всім дуже чудово підходить завжди. Дуже гарний такий виробник завжди таки робить дуже якісний, непоганий шкірний гаманець. Мінуси. На ньому може від часу на ньому затеться фарба. Після цього, як тільки вона на ньому стерлася, він буде некрасивим, а тільки на ньому надпис залишається, не затреться з надписом «З України серце». Вона на ньому від часу затереться. Мені він дуже подобається. І, до речі, іще, якщо ви його колись чимось забруднили, і він забруднився, і він у вас брудний, то його не мочити, не прати не можна. Його ніколи не прати, і ні водою, і нічим не мочити. Ви можете його протерти, тільки якщо ви його колись чимось забруднили, тільки вологою серветкою, і не треба прати. Протягом 14 днів. Якщо коли ви придбали цей гаманець, вам чимось не подобається, або раптом, що раптом з ним щось не так, і вам чимось не підійде, не підійде цей товар, то ви можете повернути і або його обміняти, нехай вам повернуть ваші гроші, і коли їх вам хтось повернув, ви можете потім поміняти і купити інший, який вам більше всього подобається, і він вам чудово підійде. Раптом перед цим, коли ви його будете придбати, якщо кого ви будете придбати, краще завжди перевіряйте цей товар, а потім ви купуєте цей перевірений товар. Те, що ви який перевіряли до цього, поки на це не закінчилося 14 днів обміну та повернення грошей і цього товару з цього моменту. Ми знаходимося та живемо в Україні, ми любимо Україну, завжди купуйте, якщо вам хочеться, тільки перевірені. Україна – це наша найулюбленіша країна. Я хочу збирати щось з Україною, я їх збираю кулон, кружку, одяг, годинники, марку, тому що я зовсім українка і тому що ми знаходимося в Україні. І тому що це наша країна. Я зовсім українка-патріот і дуже люблю Україну. Тому я їх збираю із такою, і у ньому ходжу, з таким. З такою ношу, ходжу і з такою б'ю. Я ж зовсім українка, я тому що зовсім українка, це наша і моя найулюбленіша країна. Ми в ній знаходимося. Ми її дуже любимо, тому що це наша країна найулюбленіша. Ми у ній знаходимося та живемо, хочу бути. І ми хочемо бути патріотами. Ми тому що ми зовсім патріоти, ми дуже любимо щось українське. Ми любимо тільки Україну. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, а ви як Україну любите? Ви де знаходитесь? Коли мені було років, ще місяць, 9 років тому, коли я була у 2 класі, ще коли я в нього переходила, ще мені колись
коли купувала, і в мене був спочатку гаманець з губки Бобом, з таки ходила, кудись ходила навіть і до школи, якої мені треба щось купувати, та кудись прийти, щось купувати. Я їх з собою сюди поклав гроші, я їх у ньому зберігала, вони у ньому зберігали. І коли я кудись прийшла купувати, коли буду купувати, я дістала, я їх із нього дістала, я його дістала, коли буду купувати. Купувала, не розплатилася. А потім, коли купувала, я з ним кудись прийшла, ходила, з ним сюди поклала і ось так з ним у нього і у мене. Я його у нього зберігала, лежав. Вони у нього лежали у мене. Потім, коли мені було, та виповнилося років 9 років тому, дарували колись, та купувала, і в мене був такий, був дуже класний, красивий дитячий гаманець Hello Kitty, рожевий. Для грошей та монет з таки ходила, кудись ходила, навіть і до школи, коли мені треба щось купувати, наприклад, їжу у їдальні розплатитися, коли мені треба її таку приготувала в школі, коли я їх давала, і коли мені давали, я і мене не готувала, я їх кушала у їдальні, коли я буду прийти, наприклад, до школи та розплатитися за їжу в їдальні в школі або в кудись щось купувати. Я їх з собою сюди поклала гроші, я їх залишала, у мене залишалася тільки на їжу або на їжу в шкільній їдальні. Я їх у нього зберігала, вони у нього зберігали. І коли я кудись прийшла з ним купувати, коли буду купувати, з грошима я потім дістала, купувала, а потім, коли купувала, я з ним кудись прийшла, ходила, з ним сюди поклала, і ось так з ним у нього і у мене, я його у ньому ходила, зберігала, лежав. Коли я була у третьому, у четвертому, у п'ятому, у шостому, у сьомому, у восьмому класі, коли мені було років 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, то це дитячий. То це тільки для монеток та грошей, такий дитячий. А потім у мене був, і колись мені купували ще один гаманець, тільки з застіпкою, рожевий, тільки інший. У мене був з Hello Kitty рожевий. Я з таки ходила 5 років тому, коли мені було років ще 9. Я була ще у 3 класі. У мене був класним. А зараз, коли мені ось таки купувала та дарувала на мій день народження, у мене ось такий дуже класний. Буду з таким кудись ходити, взяти з собою, в нього щось покласти, в нього зберігати. Ось такий класний, жовто-блакитний. Він у мене був, то я коли була у дитинстві. І до цього я поки ще не повернулася. Він невеликого розміру, він без застіпки. Висота, глибина, ширина 11 см 5 мм. 9 см 2 см 5 мм. 2 відділення для купюр, 3 слота для карток. Монетниця на кнопці, закривається на магніті, упакована в коробку. Такий стійний шкіряний гаманець у комбінації двох кольорів, блакитного ззовні та жовтого всередині.
з патріотичним надписом «З України в серці». Виріб пошитий із якісної гладкої шкіри з високими показниками. Стійкості портмоне має два великих відділення для купюр усіх номіналів, а також достатню кількість відділень для карток та модельниць. Застібається виріб на надійний магніт. Магніт такий надійний у ньому. На ньому. Він відкривається та зачиняється надійно. І він буде зачинений надійно. Шкіряний гаманець стане чудовим подарунком на всі випадки життя. Я зовсім колекціонер, я дуже люблю зберігати в колекції щось українське, тому що я зовсім українка, і ми знаходимося в Україні. Це наша, тому що найулюбленіша країна. Дивіться, що я збираю. У мене і гаманець, і блокнот ось такий дуже класний, і брелок, і отяги. Дивись, ось. У мене і брелок, і прикраси ось такі. І блокнот, і гаманець, який я про нього вже розповідала. І ось такий букет, і одяги. Я вже все збираю. Коли він на мене потягнений, я з таким можу. Там у нього лежала ось така картонка. Там у нього ще лежить ось така картонка. Просто картонка з надписом «Гендпили».